Вітаю, це програма «Медіаполітика» на ютуб-каналі «Рівне Лайф». Також нас слухайте на радіо «Респект.UA». Сьогодні в нашій студії Микола Орлов, громадський діяч та експерт громадянського суспільства. Микола, вітаю тебе. І найперше питання, оскільки кінець року, знаєш, підсумки всі підводять. От в громадянському суспільстві, яке можна сказати, що у нас цього року відбулося такого цікавого, щоб підсумувати його? Вітаю всіх. Приємна нагода в переддень новорічно-різдвяних свят поговорити про важливі речі, але в хорошій атмосфері. Громадянське суспільство, воно, знаєте, таке, ну, з одної сторони, велике, об'ємне, з другої сторони, не всі його можуть побачити, відчути чи трактувати так, як і сусід зліва, сусід справа. Здавалось би, є громадські організації, там є благодійні організації, є якісь соціальні ініціативи, які не оформлені в юридичний якийсь статус громадської організації. Але водночас мене не покидає відчуття того, що навіть попри те, що змінилися у нас частково політичні еліти на місцях, в країні, але деякі речі, які, як були по різні сторони громадянське суспільство і влада, так інколи і залишається. То якісь негаразди стосовно того, які звіти подавати там громадським організаціям. І то терміново, а якщо ні, то великі штрафи. Ну, люди добрі. Ну, життя не закінчується і не починається в Києві. Проїдьтеся по регіональним відділенням, по маленьким містечкам. Подивіться, як живуть ті громадські організації, де немає у них більшості найманих працівників. Не у всіх навіть офіси є, про які немає бухгалтерів, які би професійно обслуговували. Зазвичай це проєктна робота. Є проєкт, є зайнятість. Нема проєкту, власними силами щось роблять громадські організації, допомагають в тому осередку, де проживають. А тут такі ці моменти. Ми ще пам'ятаємо, як були спроби, знаєте, всіх поробити агентами іноземних держав. Ну, це було з кого приклад брати, да? Тобто Російська Федерація так і зробила, зрештою. Чи декларування там громадських активістів. Ну, тобто, спочатку треба зібратися, які цілі. Якщо ціль становлення громадянського суспільства, то спочатку наводимо містки, спочатку говоримо, що ми чуємо одне одного. Знову-таки, мене теж не покидає відчуття того, що зачасту громадські організації запрошують як, ну, формально або для того, щоб легітимізувала влада те чи інше рішення. Але хочеться не так. Хочеться, щоб було по-іншому. Водночас мушу сказати про те, що не всі громадські організації, не всі інститути громадянського суспільства насправді є професійними чи такими, які можуть вести такий діалог із владою, навіть з місцевою владою. У декого просто є ідеї. От ми хочемо, щоб було так. Банальний приклад, якщо взяти конкурс міні-проєктів чи конкурс громадського бюджету. Ось там от зробіть оте, і все, і закінчився ініціатор, і більше його нема. Ні, ми говоримо не про перші крайності, не про другі. В моєму уявленні, це коли люди в громадянському суспільстві відповідально ставляться до того, що пропонують, готові реалізовувати його спільно із владою, готові відповідати за ті речі, які говорять, які роблять, і які спільно планують робити. А влада, зі своєї сторони, сприймає інститути громадянського суспільства як рівнозначного партнера. От цього поки що не бачу. Ну, от приклад. Взяти хороший приклад, коли декілька громадських організацій в Рівному об'єдналися і роблять таку штуку, як аналіз деяких проєктів рішень, які будуть виноситися на засіданні Рівненської міської ради. Та це ж здорово. Це ж безкоштовно. Люди проаналізували і видали на гора якийсь свій варіант цього бачення. А якби ще другий, третій таке зробили, ось вам і приклад того, до чого я особисто тяжію, це аналітичних центрів, MindMind, карт, тобто тих речей, які дозволяють показати ще якусь точку зору, а не тільки та, яка надається в ладному кабінеті. Почуйте, прислухайтеся, ґрунтовно заперечте, але будуйте цей діалог. Те саме, яке стосується соціального замовлення. От чули ви багато прикладів, коли влада замовляє
у інституті громадянського суспільства надання якихось послуг. Наприклад, догляд за публічними парками чи опікування якоїсь соціальною там установою, чи от хто сказав, що це має робити тільки комунальна установа? Хто сказав, що це має робити тільки працівник комунального підприємства? Та ні, та я впевнений, щоб тільки провели і показали, то той парк приберуть ті, хто мають в цілях своїх екологію чи благоустрій, точно краще і точно не дорожче. Тому тут є ще до чого прагнути. Я сподіваюся, що нова концепція розвитку громадянського суспільства, яка прийнята на 2021-2026 рік, вона покликана цьому сприяти. Врахування реальних потреб, які є в НГО, інституціалізація цих НГО, щоб їм було де сидіти, як реалізовувати свою діяльність. Не бути нахлєбником, не бути кишеньковими громадськими організаціями, але бути конкурентними, конкурсними для того, щоб відстоювати свої інтереси. І це було би здорово. У нас чомусь до сих пір вважається, що це, нібито як дуже стурбовані мешканці, яким щось потрібно, і тільки в цьому вузькому сегменті запрошують на засідання. Ви врахуйте, люди ці, як правило, працюють, вони чимось мають заробляти на життя, і якщо влада не готова фінансувати розум експертів цього громадянського суспільства, чому вони не можуть залучатися до розробок стратегій, чому вони не можуть залучатися до написання якихось програмних документів? Можуть. Завершуючи, мене не покидає відчуття, що у нас чомусь бачать тільки дві категорії. Ті, хто були владою, ті, хто стали владою, і пересічні мешканці. А от третьої частинки лідерів громадянського суспільства, експертного середовища, наукового середовища до сих пір серйоз ще або не бачить, або не помітно. От спеціально не перебував, бо така якби гарна передмова вийшла до мого запитання, тому що я хотів все ж таки, щоб був якийсь підсумок року, чи є що підсумувати. І для себе зрозумів, що насправді, мабуть, процеси ті, які відбувалися цього року, вони, мабуть, будуть відбуватися і наступного року, і перед цим вони теж відбувалися, тому що ситуація доволі цікава. Тобто влада надалі не сприймає громадянське суспільство так, як має би сприймати, а громадянське суспільство вчиться співпрацювати в таких умовах, які їм дають. Мене гріє той факт, що, наприклад, буквально за останні два роки громадські організації стало там на майже 20 тисяч більше. І зараз їх більше 90 тисяч в Україні. Це позитивний факт. Це означає, що люди згуртовуються, об'єднуються і бачать сенс своєї діяльності. З другої сторони, точно є позитивні результати в Інституті громадянського суспільства, які працюють з міжнародними донорами. Тому що це ті організації, якраз які сконцентрували весь світ експертного середовища для того, щоб допомагати новостворним, в тому числі громадам, які рік тому багато з'явилися ще в нас в Україні, ставати на ноги. От сам, працюючи з великим колективом експертів партнерства за прозорі місцеві бюджети в більше ніж 100 громадах України, ми бачимо про те, що люди там, де хочуть, вчаться збирати пропозиції до бюджету від пересічних мешканців. Це ж нормально. Для чого працює влада? Влада працює для того, щоб реалізовувати потреби мешканців цієї території, не тільки депутатів. Тому тут стає ширше поле до того, кого почути. Так, з поясненням того, про те, що пропозиції мають шанс бути реалізовані ті, які стосуються більшості, а не тільки себе любимого. Щоб дорога від хати і до роботи була ідеальною, а решта як получиться. Знаєте, мені такий приклад згадується з моєї депутатської діяльності, коли одна жіночка прийшла, каже, можна вас попросити, щоб великовантажні машини їздили не ось по цій вулиці і цій. Кажу, можна. А по якій будуть їздити? А мені вже все рівно, по якій вони будуть їздити. Головне, щоб по моїй. Головне, щоб по моїй не їздили. Тому тут важливо цей баланс. Баланс, взагалі важлива штука, щоб кожен навчився, що баланс має існувати. Якщо тут додалося, воно десь або віднялося, або звідкись додатково взялося. Тому точно є позитив в діяльності консультаційних офісів, які є, які допомагають розбиратися в елементах от діяльності в влади на місцях. Але
Мені не хочеться, знову-таки, щоб це було сприйняття того, ви нам сьогодні допоможіть, а завтра ми інших попросимо. Ні-ні-ні. Громадські експерти, громадські організації, вони працюють по принципу, вони зараз самі гнучкі. Вони гнучкіші, ніж поки дійде з Києва до місцевої влади це рішення, його треба комусь пояснити, показати, як впроваджувати і приклад показати. От започаткували ми такий інструмент, як бюджет для громадян. Започаткували. 4 роки впроваджували. Цього року, який минає, в Міністерство фінансів внесло це в свої рекомендації, щоб рекомендувати всім органам місцевого самоврядування користуватися таким інструментом прозорості і відкритості. Це є наслідком діяльності і великою перемогою Інституту громадянського суспільства. З одної сторони, з другої сторони. А як же тепер їм користуватися? Ми показали приклад. Шановний орган влади, вам він сподобався? Він вам підійшов? Беріть і на наступний рік користуйтеся. А для нас велика втіха тому, щоб побачити через рік, через два після проектних речей, що в цій громаді до сих пір це роблять, в цій громаді це роблять. Це найбільша оцінка дієвості громадянського суспільства на користь всього суспільства, коли твоїми результатами, твоїми напрацюваннями користуються ті, для кого ти старався. Тому можу сказати прогрес по наступних речах цього року, я би відзначив. Донори звернули увагу не тільки на тверді речі, бо до цього було акцент тільки такий. Інфраструктурно, на благоустрій, щось таке, що можна, як вони кажуть, пощупати. А цього року теж багато було речей, теж було багато впроваджень, які стосуються на розуміння. Тобто аналітика. Як краще, починаючи, і добре, що нарешті з'явилися, знаєте, не в дисонанс пішло. Центральна влада каже, робимо всі стратегії. Хто не зробить стратегію, і щоб стратегія корелювалася державна з регіональною, регіональна з місцевою, ми тоді з ДФРР не будемо туди давати кошти. Це правильно? Почекайте, якщо ви спланували, що ви йдете в напрямку розвитку себе як промислової громади, а тут запланували комбайни купувати, то буде запитання. Ви точно визначилися, в якому напрямку йдете? І чому держава тоді на комбайни має дати вам гроші? Да? Щоб не получалося довгобудів, щоб не получалося розпочатих незреалізованих стартапів, це хороша ідея. А громадянське суспільство і експерти, і наукове середовище допомагають розробляти ці стратегії. Але, щоб не було знов-таки не у місцевої, не у регіональної, не у державної влади спокус безкоштовно використовувати людей з громадянського суспільства. Це не менша, навіть і більша, тому що це не передовій законодавчих впроваджень роботи, яка потребує оплати. Ми чомусь до сих пір дуже, називаємо так, стидаємося закладати в бюджет кошти на оплату таких робіт. Тобто, нібито як зобов'язані, просто так. Ти ж патріот своєї громади, прийди, безплатно це зроби. Ні. Тут, я думаю, перевіряти треба, тому що раптом ви безплатно зробили, а там уже хтось звітувався, що це заклав туди кошти і отримав їх. Таке буває, це ж Україна. Програма «Медіаполітика», Микола Орлов, експерт громадянського суспільства. Так скажу, сьогодні ми говоримо про підсумок року у цьому секторі. І ти знаєш, все ж таки, якщо про політику говорити, то багато лідерів все ж таки зайшло в політику з громадянського суспільства саме, але таке враження, що вони, потрапивши у владу, забувають про те, звідки вони прийшли. І використовують, знову ж таки, свої напрацювання в такий спосіб, як ми щойно говорили. Наскільки, на твою думку, буде ситуація динамічно змінюватися, адже наступні вибори вже, ось-ось, і, можливо, нові лідери з'являться у нас? Ця дискусія вже не один рік триває, і не тільки в Україні. Я був причетний буквально до великої дискусії в Польщі з цього приводу. Був на зустрічі присутній член їхнього сейму, який до цього був лідером великої громадської організації. Там буквально дебати були. До кінцевого однозначного рішення не дійшли. Що ми обговорювали? Лідер громадської організації, завтра політик, хто він післязавтра? Бо тут є декілька варіантів. Перше, державний діяч державного рівня, який, маючи цей досвід, рухає країну далі.
напевно, це найбажаніший варіант, який би був. Чому? Чому я взагалі підтримую, щоб люди з громадянського суспільства оточили владу радниками, консультантами, членами дорадчих груп? Чому? Тому що вони, по-перше, точно знають, що таке проектна діяльність. Mm-hmm. Вони можуть не тільки напрямки роздавати, куди йти, а вони знають, як мету сформулювати, які заходи прописати і за якими індикаторами оцінити успішність зробленого чи не зробленого. Дуже мало хто це вміє робити. Друге, вони вміють працювати в умовах дедлайнів. Не просто отсюди до забора, а до такого-то числа і покажи, як зробив. Третій момент. Вони комунікувати вміють добре між собою, тому що без комунікації важко зреалізувати будь-який проект. Але коли входять в середовище, я не випадково назвав в дорадництво ці речі, але коли вони заходять в депутатство чи заходять в органи місцевого самоврядування, там трапляється от такий момент, який називається «накази надходять зверху і донизу». Uh-huh. І тільки в цьому порядку. Або другий варіант – ти під яким тут прапором сюди прийшов? Ось на цей прапор і орієнтуйся. А треба було використовувати переваги вмінь, знань і навичок людини. І поки що прапор вищий, ніж навички людини. І тут перед людиною постає запитання, що йому відстоювати? Колір чи свої принципи. Якщо виходить колір, він далі може рухатися. Якщо така тенденція в суспільстві буде, що він якщо, буде популярний. Якщо дозволить політична сила, від якої він зайшов, скажімо так. Бо інші способи, це він повертається назад в громадський сектор, володіючи вже політичним досвідом, знаючи, як краще адвокатувати, на які точки, з якими людьми впливати для того, щоб досягати цілей, бо кожна громадська організація в неї створиться для того, щоб хтось для того, щоб захищати своїх членів, хтось для того, щоб працювати з якоюсь категорією людей чи тварин. Але вже буде більш точкова можливість це робити. А хтось, і таких немало, які перетворюються на пересічного мешканця, який перегорів і більш нічим і ніде не хоче займатися. От таких би не хотілося, щоб було. Якщо взяти по тих людях, яких я знаю, то в мене є приклади і перші, і другі, і треті. Рівненське середовище доволі широко представлено людьми, які вчора були в громадському секторі, сьогодні є в громадському секторі, але не залишилися непоміченими в політичному середовищі. Але, на жаль, є деякі підходи, які люди заходять з розумінням того, що раз це мені потрібно, мені здається, що це і іншим потрібно. А тут інший принцип працює. Якщо отут, сьогодні і ось цим людям це не потрібно, то ти можеш 10 разів їм переконувати, але спрацює ефект масштабу, аніж твої переконання. І вони почувають себе певною мірою дискомфортно, тому що їм здавалося, вони правильну річ роблять, хочуть зробити, а стикаються зі стіною отої пересічності, якої, на жаль, у нас занадто багато для того, щоб бути зрозумілим цим людям. Але ми ж говоримо про те, що критична ситуація зміниться тоді, коли отой відсоток таких людей стає таким, який може вплинути на інших. Тому що пересічність, вона ж в тому числі і туди, куди повів, туди готова буде і піти. Тому я за використання розуму, знань, вмінь громадських лідерів в політиці, в консалтингу, в дорадництві, але мені би хотілося, щоб вони і далі залишалися із верховенством своїх принципів освічених людей, попри наявність будь-яких прапорів навколо. От зараз така цікава штука відбувається, коли ми вже можемо оцінити діяльність територіальних громад, які були утворені, і ті, які вже з 15-го року працюють, і ті, які утворені там рік тому. Як от з точки зору от громадської організації зараз відбувається співпраця з територіальними громадами? Чи вона активна, чи вона залежить від все ж таки від ініціативи ось тих небайдужих людей, про яких ти розказував, так, які стукають двері до чиновника і кажуть, ми ж тобі розкажемо, що треба робити. Тут є три варіанти подій, які є, які реалізовуються
в різних громадах, але вони дуже показові саме в новостворених, от рік тому, ну, півтора року тому в цих громадах. Перший тип – активні громадські лідери, які просто приходять і ще поки не закостініла місцева влада, кажуть, давай ми будемо співпрацювати, ось будемо те. Ви знаєте? І в деяких варіантах це спрацьовує. Головне, щоб і одні, і другі були послідовними, що це не були разовими акціями. Бо здебільшого, ну, може так видаватися, що достатньо одноразової акції, і всі залишаться задоволеними. Бо є другий момент, який може бути мати набагато довготриваліший ефект. Мало того, він і сприяє ще й такій просвітницькій акції. От якщо би влада сказала, я хочу не тільки опиратися на свій бюджет, а хочу для того, щоб в мене ще додатково приходили якісь позабюджетні кошти, але щоб це було уявлення не про місцевий бюджет, а про всіх, хто живе в цій громаді, то вони би сприяли тому, щоб і громадські організації, і благодійні організації, і спілки підприємців, щоб теж приймали участь в конкурсах, проєктах, програмах і додатково залучали позабюджетні чи найбюджетні з іншого рівня ресурси. Для цього треба навчати, комунікувати, співпрацювати, але певною мірою проходить такий етап. Люди спочатку відгукуються, пробують це робити, а потім, знаєте, приходять до такого очевидно-неочевидного висновку. О, це ж писати, це ж реалізовувати, це ж звітувати. Мені простіше 10 листів написати, прошу видати мені 10 тисяч мішков денег, тому що мені це потрібно. І от на цьому етапі, от тут якраз оцей перелом, чи ти йдеш по тому шляху боротьби за ту додатковий ресурс і допомагаєш всій громаді і собі в тому числі. Чи все-таки боротьба йде за один і той самий мішочок, який є тільки в локальній громаді? Ось це самий перспективний шлях, щоб показати, що оця обмеженість ресурсів – це тільки в певний час, в певному просторі. І є третій момент, коли є зі сторони влади активне запрошення до співпраці спеціалістів, які працюють в проєктному менеджменті, які працюють, які мають авторитет перед донорськими організаціями. Коли люди, самі прийшовши до влади, розуміють, які спеціалісти їм цінні для того, щоб в такий спосіб працювати. Тому в залежності від того, ну, як не крути, але роль особистості в цьому випадку дуже, дуже важлива. І роль активності цих людей з одної сторони і з другої сторони – вона може дати той чи інший результат. В рамках наших громад, наприклад, на Рівненщині, хоч не хочеш, стикаєшся, десь є членом журі якогось конкурсу, десь знаєш результати розгляду тих чи інших заявок, бачиш вже, де вимальовуються лідери, де люди, які знов-таки мали відношення або до проєктної діяльності, до громадського сектора, вони велику користь несуть. Є другий момент. Я точно знаю цих людей, які були ефективними в громадському секторі, але потрапили в середовище, де влада не розуміє, що таке м'який проект, де не розуміє про те, що ефект може бути не завтра, а післязавтра. Вони здуваються, вони, знаєте, вигорають, тому що їх позиціонують як ви інструмент для заробляння грошей, бездумний, без імені, без прізвища, просто. І все. Ні. Ви інструмент для налагодження і іміджу громади. Ви інструмент для просвітництва. От якщо все разом бачити, то тоді людина буде себе теж по-іншому відчувати. В інших областях, якщо сказати, там теж великий ще йде шлях від «дай гроші» до якісно продумані заходи за невеликі гроші – це теж великий плюс. Давній класичний приклад, який розказував мій колега по громадському середовищу, коли він проаналізував аналіз бюджету своєї міської ради і прийшов до висновку, умовно кажучи, там є мільйон на управління молоді і спорту. Із них 900 тисяч на заробітну плату. Каже, а за рахунок чого ж заходи проводити? А давайте ми скоротимо ці речі і із тих 600 тисяч, що залишилося, 500 на заходи, 100 на того спеціаліста. І ви знаєте, молодіжні і громадські організації придумали, що зробити,
і зробили набагато більше заходів, ніж би зробили ці люди, які на 900 тисяч зарплати, на 100 тисяч мали б купити якийсь канцтоварів, угу, для того, щоб прийти вручити по грамоті. Тому все від кута зору на цю ситуацію. Ну, цікаву тему зачепили з проєктним менеджментом. Я пам'ятаю, кілька років тому з кількома експертами окремо зустрічалися і говорили про те, що от існує кадровий голод у громадах, коли питання виникає про проєктний менеджмент, про те, що десь є ресурси, які хтось повинен залучити, вміти. От. І як зараз ситуація змінилася чи ні? Пункт перший. Чи існує цей кадровий голод і надалі? Він точно існує. Пункт перший. Я взагалі вважаю, що в громадах люди, які розбираються в проєктному менеджменті, в менших громадах можуть займати позиції заступника міського селищно-сільського голови. Угу. В більших громадах начальник великого відділу чи управління проєктного менеджменту, тому що це ті люди, які вміють комунікувати, які мають гарний авторитет. Донор не піде туди, де немає такої людини, uh-huh, де треба ризикувати своїми грошима або своїм іменем. Пункт другий. Люди, які це вміють робити, знають собі ціну. Uh-huh. І для того, щоб їх запросити, треба бути конкурентними з тими, на кого вони зараз працюють. А зазвичай це міжнародні донори з хорошими контрактами. Тому тут треба шукати або умови залученості, не обов'язково. Знаєте, чомусь, ну, умовна економія, вона виглядає таким чином. Людина може керувати 5 проектами, 10 писати, вдвох бути учасником. А коли їй кажуть, прийди і сядь от на це місце, і роби тільки це, і тільки для цієї громади, то він вже прекрасно розуміє, скільки тут і скільки тут. Ви готові, щоб я це все, да? Тобто ціна компромісу? Mm-hmm. Ні, не готові. Ну, не готові, я не готов. Або ціна компромісу, або забезпечення творчого підходу. Ніхто не відміняв договір цивільно-правовий, ніхто не відміняв замовити на аутсорсингу цю послугу. Ніхто. От тільки приходь, тільки тут сядься і тільки ось це роби. Ні. Людина з хочим польотом, з хорошою підготовкою. Ну, це такий старий підхід власника, що ти будеш працювати на мене і тільки на мене. Так. І не дай Бог десь вліво-право. Тому кадровий голод точно є, хороші спеціалісти є. Як його можна от, якби, скоротити хоча б, так? Бо якщо попит був ще вже продовж там, останніх, мабуть, там, 5, можливо, 10 років, от, то, можливо, якісь інституції мали би бути, які готують цих проєктних менеджерів? Знаєте, з інституціями я свого часу теж мав досвід підготовки спеціалістів, але в один прекрасний момент дійшов до висновку про те, що ну не може готувати повністю кафедра тих, хто має працювати в органі державного управління, якщо ніхто із них не працював в органі державного управління. Те саме стосується проєктного менеджменту. Те саме стосується, розумієте? Тобто, я переб'ю, це повинні бути ентузіасти, які розуміють, що таке проєктний менеджмент, так, мати досвід певної роботи і бажання освоїти от ті ази там, чи якісь там зелену вулицю для того, щоб якісь мати здобутки. Знаєте, нас до сих пір не готують керівників ОСББ. А ОСББ вже є, з них щось вимагають. А чого? Ага. Ну, здавалося, чого не готують керівників ОСББ? Ну, тому що його має готувати той, хто там попрацював, угу, в тому числі. Так, теоретик, так, практик, так, мікс. Не можна тільки розказати те, не попробувавши того. Не получиться, не зблизиться. Чому у нас немає оцих от зв'язків, практики, все решта? Тому що у нас поки що наука наукою, освіта освітою. Ну, на жаль, практика практикою. Так і тут. Залучайте. Університети, шановні, не просто собі знайшли навантаження викладачам. Ну, вчора з кимось мову мав, позавчора вчитель зарубіжної літератури, сьогодні він фізрук. Ну, хай би мені це, ну я не повірю, да? Що і однаково буде ефективний там. Так і тут. Залучайте до викладання висококваліфікованих спеціалістів, які допоможуть вам підготувати ці кадри. Молоді спеціалісти ще згодні будуть піти, попрацювати на початкових умовах для того, щоб напрацювати собі ім'я. Бо в проєктному менеджменті ім'я – це дуже важливо. От просто важливо. До речі, я вам таку секрет скажу. Не всі керівники громад розуміють про те, що чому сьогодні є проекти, є інвестиції, а завтра немає цієї людини,
відділ залишився, ну нема вже ні проєктів, ні інвестицій. Тобто залежить все ж таки від людини, от, так? От хай би вони собі так в часі провели той аналіз, від чого ж залежало. От, тому що ім'я і те, що бекграунд ми називаємо, коштує дорожче. Знаєте, ми ж в класиці вивчаємо, що складається вартість бренду. Да. Ну, у нас складається з чогось. Не просто за те, що гарно намальоване. Так і в цьому випадку. Тому я однозначно за те, щоб готувалися ці люди, але щоб було розуміння тих, хто їх бере потім на роботу. Прекрасно, якщо вони проходять перед цим стажування через експертні інституції, через аналітичні центри. Вони здобувають звідти досвід, практику. Але хто заважає тому самому органу влади з тої самої ГО чи експертним укласти угоду і користуватися послугами цих експертів на користь себе? Досвід показує, да простий досвід показує, якщо взяти фонд оплати праці там проєктного відділу там, на 2-3 чоловік, то перші 3 проєкти купають всі затрати по утриманню цього відділу. Все, що далі, це додатково залучені ресурси. Ну, нема в нас ще практики такої усталеної про те, що за мозги треба платити. А за мозги треба платити. Ну, а далі ж, включаючи транскордонні речі, кращі поїхали сюди, кращі з кращих поїхали сюди, кращі з кращих поїхали. Чому не поїхали? Просто так поїхали, географію не вивчили? Да ні, так само і тут. Все просто. Тому це перший момент. Другий момент – це відкритість самих державних коштів. От в згаданій мною концепції розвитку громадянського суспільства там є пункти, які говорять про те, що правила, конкурсні умови боротьби за державне фінансування. Ну, люди добрі, до тих пір будуть існувати там інфраструктурні субвенції чи право нардепа ставити підписи, залучати ці кошти і потім вішати свої наклейки. До тих пір конкурсності тут і не буде. Конкурсність – це коли перемагає краща ідея, а не право підпису. Тобто, коли з'являться відкриті і державні кошти, за які можна буде боротися, коли органи місцевого самоврядування започаткують практику преміювання в якихось там відсотках від залучених коштів, повірте, за ці посади боротися будуть люди, які вміють залучати ці кошти, тому що вони знають, як писати проекти. Ну, і коли ми вберемо ці такі непотрібні речі, а ти точно мені гарантуєш, що цей проект буде виграний? Шановні проєктні менеджери, якщо ви почуєте таке запитання, то дай не заходьте в ті двері. Розвертайтеся. Ідіть геть. Так. Микола Орлов дав щойно кілька порад для керівників територіальних громад. І якщо ви дивитеся і є керівником територіальної громади, скористайтеся цим. Буде вам щастя в наступному році. Микола, останній блок питань, це, напевно, буде стосуватися от міжнародних донорів і того фінансового обсягу, який нам обіцяли і обіцяють, і що він десь є, і звідти можна залучати ці всі ресурси і так далі. Наскільки простіше або складніше стало працювати от в цьому році з міжнародними фінансовими донорами, і яка перспектива в майбутньому році будь-якій там організації, чи державній, чи громадській, отримати все ж таки якісь гранти для свого розвитку, для розвитку якихось проєктів? Знаєте, був присутній на так званому сніданку з донорами і отримав підтвердження знову той самої тези, яка вже декілька років лунає в Україні. Обсяг фінансових ресурсів, які міжнародні донори приносять в Україну, щороку не використовуються і повертаються назад. Отак от. Це говорить про те, що ми до сих пір не можемо надати якості необхідної для донора тих проєктних заявок, які би їх задовольняли. Ми не говоримо про проєктну заявку, коли відкритий зелений коридор, ти тільки підпиши документи. Ми говоримо про проєктні заявки хорошого рівня, коли вони є масштабними, коли вони є кількарічними, коли їх потрібно спочатку концептуально пояснити донору, потім на хороший англійський його зробити, а не Google перекладачем. Коли потрібно презентувати ці речі, ось тут у нас виходить великий брак. І мало того, я великий прихильник того, щоб такі речі робили місцеві симбіози влади і громадських організацій, експертів, регіональні і певною мірою скептичні до столичного рівня відношуся. Тому що вони вже, знаєте, туди вже антимонопольний комітет треба направляти.
Вони працюють по принципу, ми акумулювали ці кошти, тому що структура нами, які нам довіряють, а ми далі скидаємо на регіональний місцевий рівень. І неадекватність, виходить, зробленої польової роботи і менторському супроводу людей, які ні разу не були там і не бачили, що там відбувається. Тому я за те, і я, до речі, цю думку висловлював і донорам в тому числі, бачте місцеві ініціативи, звертайте увагу на регіональні партнерства. Нехай це будуть не самі великі гроші, але це точно будуть живі ініціативи і живі люди, угу. тих, які можуть це діло зробити. Тому рецепт успіху дуже простий. Перше – вчитися писати проєктні заявки. Друге – вчитися на хороших курсах, там, де розказують і показують, як писати ці речі і спілкуватися з тими людьми, які готували такі речі, вигравали такі речі і оцінюють такі речі. Ви отримаєте багато секретів. Маючи вже досвід проєктної діяльності з 2000 року, коли я грав перший проєкт, вже цього року 21 рік, я, тим не менше, того року, чи кінець 20-го року, сам був на навчаннях в якості слухача, але у мене були лектори із донорських організацій, uh-huh. які підказують, як краще сформулювати, як краще описати, що є в межах підтримки того чи іншого проєкту. Ну, і ти хочеш, не хочеш, коригуєш своє бачення стосовно цього. Чи багато у нас органів місцевої влади можуть показати план підготовки чи перепідготовки своїх фахівців? Колись це вважали, що це паперова робота. Написали, розписалися. Не треба паперово. Ви реально покажіть, хто з ваших людей цього року куди їде вчитися. Курси, які дистанційні пройде. Ну ви ж хочете вчитися, зростати. І проконтролюйте, зроблено чи не зроблено. Якщо геть вже цього немає, тут тоді треба казати, ми всі уїхали, ми всі вже там. Угу. І визнавати про те, що це не, як там, не пасіньки шапка. А якщо такі старатися, то можна це діло робити. Другий момент. Той, хто навчився, вчити ті, хто навколо тебе, ключових осіб, які є в комунальних організаціях, установах, закладах, для того, щоб формувалися експертні групи. Не може одна людина, він не Писарчук, щоб ти напиши мені водоканалу, чи напиши мені первинці проєкти. Ні. Він знає, як це, а ідея, що вам потрібно, від вас. Написання спільно і виконання потім ваше, але під менторством того, хто це знає, як найкраще робити. Ось формування таких концептуальних заявок і робочих груп. Третій момент. Повне розуміння і бажання того, що це дійсно потрібно. І розуміння того, що не з першого разу і не кожен раз буде виграватися проєкт. Але в це треба вкладатися і спочатку вкладатися, а потім вигравати. По-іншому, буває тільки ось тут, коли я розказував, заключайте договір, люди пишуть в разі виграшу, отримують якийсь свій бонус. Mm-hmm. Тоді, будь ласка, сторонніми працюйте. Тоді можна таким чином отримати. Треба їздити там, де бувають люди, які ці речі розказують. Треба їздити на саміти Інституту громадянського суспільства, де підводяться підсумки щороку, які цього року теж нещодавно відбувалися в Києві. Тому варіанти, як це робити, є. Мало того, я не зустрічав, наприклад, в Рівненській області. У нас є дуже хороша практика, яку запровадив голова обласної ради. Це координаційна консультаційна рада при голові обласної ради стосовно питань розвитку місцевого самоврядування. От іще б щось таке, щоб був обмін досвіду в цій проєктній діяльності. До нас, розумієте, у нас голови громад одне до одного не їздять. У нас, хто деколи бачив, я слідкую за новинним простором, хто де до кого в гості приїжджав, щоб поділитися досвідом. Ну, була така традиція, я не знаю, як в цьому році, але попередні, що от їздили навіть там в Польщу, шукали там обмін досвідом і так далі. Взагалі, як ви ставитесь до того, щоб от партнерство було з закордонними організаціями, да, в плані от реалізації якихось проєктів? Чи це насправді дієво, чи це просто, ну, якісь можливо, спеціальні такі умови? Знаєте, люблю робити і люблю з інших спитати. Uh-huh. От скільки раз бачив про такі поїздки, я завжди любив коментувати і казав, ну там, Володимир Євгенович, то що там на
стічних в Швеції, коли там вже насоси там ті запрацюють там, на, значить, на теплі від каналізації. Там. Приїхав, побачив, опиши, що бачив, покажи, як можна адаптувати, прийди до висновку, можливо, неможливо. Просто з'їздив – це туризм. Туризм, так. Тому я прихильник того, що а, це точно потрібно, б, точно про це треба розказувати, робити публічним, в, по приїзду треба засідати і приходити до висновку, що можливо, що неможливо. Свіжий приклад, найсвіжіший приклад із близької мені, з Глубинівської громади, де тільки рік, як заснувався і існує проєктний відділ, тому що там є розуміння міського голови, там було бажання, там є людина в відділі, яка велику школу громадського проєктного менеджменту пройшла. І ось поїздка. Місяць тому в 5 громад Польщі. Угу. Як вони відбиралися? Співрозмірні. У них є щось, що є в Долбунській громаді. Наприклад, там в одній громаді цементовня, в другій громаді залізниця, в третій громаді, наприклад, в Ланцюті є збудований спортивний комплекс, який от 19 грудня був з Долбуною відкритий. А ми вже там побували, ми вже там подивилися, як вони працюють, на яких умовах працюють з тими, хто, ну, не умовно кажучи, не в нашій ДЮСШ, а в них там такого немає. А от як виступає команда першої ліги по баскетболу, щоб ми розуміли, а якщо до нас такі звернення будуть, як це робити? Знаєте, сусіди, от просто сусіди, ну чесне слово, коли ти сидиш в Хелмі, а чого Хелм? Ну тому що потяг був з Долбуни в Хелм, ми ж хочемо, щоб його відновили. Був, так. Да. Коли ми запитуємо, тому що от у нас теж є питання по сміттєзвалищу, і вони розказують по сміттєзвалищу, сидиш і слухаєш, тобто не Америка, нагадую, Польща. Що ви робите з твердими цими відходами, якщо люди там не хочуть укладати угоди? Як це не хочуть укладати угоди? Якщо не хоче укладати угоду, то другий раз бухгалтеру листа на підприємство і з його заробітної плати утримується сума договору, яка є, і ми з помсомишкою йому кажемо, ти молодець, ти не переживай, не хвилюйся, ми самі замість тебе візьмемо твої гроші. А якщо з'явився дим над Коменом в приватному секторі, то наш квадрокоптер засіче, що там цей дим з'явився, а екологічні інспектори постукають в двері і запитають, ви тільки чистий папір спалили, чи може кольоровий? В який хімічний склад забруднює наше оточуюче середовище? Давайте ми аналіз попелу зробимо. І в разі чого ми з радістю вам повідомимо, наскільки ви поповните місцевий бюджет, щоб наступний раз так не робили. Я впевнений, що у них теж є спротив деяким речам, які є, але я точно знаю, що вони роблять ті речі, які наближають їх до тих речей, які називаються бути в дружбі з самим собою і з оточуючим середовищем, які є. І це прості речі, які б ти, не побувши там, не поспілкувавшись там, цього не почув би. Чи приїжджаємо на сміттєзвалище в Ланцюті, да? В Ланцюті, де ми ж б'ємося, що є сміттєзвалище, є цементний завод, в якому можна спалювати правильно підготовлене сміття. Ось там приклад. Ось тут. Тільки сміттєзвалище в 5 разів менше, тому що кількість відсортованого сміття в 5 разів більша. І вони там його не готують в такому варіанті, як є, а вони його просто подрібнюють і додають до того палива, яке потрібно для цементовні. А цементовня знаходиться за забором сміттєзвалища. Таким чином регулюється питання логістики. Варіант. Ну він побачений, почутий, розказаний і все решта. Тому користь від таких речей є. Їх обов'язково треба робити, впроваджувати. Але коли повернулися назад, не просто забули. Підготували листа відділ проєктної діяльності міжнародних зв'язків з Долбунівської міської ради, подякували за візит, розказали, з ким поспілкувалися з цього приводу, навели список тих організацій, які висловили побажання співпрацювати з порідненими їхніми організаціями, і перед Святим Миколаєм надіслали з вітаннями їм листа. Чекаємо зараз зворотнього листа. Комунікація крок за кроком. Тому такі речі робить. Рівне теж має, до речі, комунікації. З Люблінським воєводством має комунікації. Агенція регіонального розвитку допомагає реалізовувати проекти, які є.
Мені, можливо, хотілося б ще більшої поінформованості в деяких речах, які відбуваються. В громадах пробують робити от перші початки таких речей, які би могли завтра стати такими доволі стабільними. Але міжнародних контактів небагато. Із тих, хто, які я бачу, які є, це небагато. І що більше, вони десь з тої сторони відбуваються за ініціативою. Але я вважаю, чого нам відчувати себе якось не це, ініціювати до цих чи до цих з ким. Може, ми ж як копнемося. Якщо у нас там в місті є там баронеса фон Таненбаум, яка заснувала там п'яту школу, чи брати Єлініки, які там в Чехії, чого нам Німеччину в Чехію не пробувати стукати і казати, а може там вихідці якісь чи колишні родичі оцього знайдуться. А звідти зав'язуються культурні, спортивні і інші зв'язки. Це треба робити. Ну що ж, я дякую за такі поради і сподіваюся, що нашим глядачам вони точно стануть пригоді. Додав би від себе, що потрібно ще створювати відповідно інформаційне поле, тому що коли ви набралися десь досвіду, приїдьте, розкажіть про нього громаді, для того, щоб громада потихеньку переварювала цей весь досвід і думала, а чого б нам таке теж не зробити, тоді вони вас точно підтримують у ваших починаннях. Микола, дякую за розмову, бажаю успіхів, бажаю творчих і різних, і фінансових в тому числі, і проєктних в наступному році, так само і нашим глядачам, тому що це остання програма у цьому році. Бажаємо вам всього найкращого в наступному і зустрінемося вже в 2022-му. Олександр Хитров, Микола Орлов, програма «Медіаполітика». До побачення.